Маруся, а ти куди так зібралась? На море? А що ж то за прикид такий? А ти мені такий посоветувала? А, купальник на меху. Так точно. А крем для принаджування чоловіків купила? А, є. А для відлякування акул теж купила? І це купила. А це дарма. Вони від тебе і так порозпливаються. Наступило літо, зеленіє жито, на полі як шнурочки, цукрові буряки. А ми собі в рядочку сісали на горбочку, такі собі прикольні рум'яні жіночки. Ой, горе, Щасливого плавання, Маруся!